Володимир бджолярству присвятив вже 36 років власного життя. Пасіку вивозить до Терновських лісів. Говорить, харків'яни мед люблять, однією баночкою не обмежуються. Не лякають їх навіть ціни. Хоч вони в порівнянні з минулим роком суттєво не змінилися. Липовий в цьому році щось не дуже великий попит на його, а і сотами дуже добре беруть. Медовуху добре беруть. Липовий, наприклад, за скільки? 200 гривень літр просимо, віддаємо, якщо трошки-трошки виступаємо. На ярмарці Володимиру допомагає його дружина. До такої солодкої роботи, говорить, вже звикла. Вміє і мед викачувати, і з бджолами справлятися. Треба уваги, щоб не вкусила пчола, бо як вони кусаються, дуже боляче. Тому це для мене оце дуже така справа, щоб не бджоли не кусалися, щоб вони були дуже миролюбиві. Але пчоли носять мед, такі пчоли, як вони дуже злі, тоді вони приносять багато меду. Цьогоріч на ярмарку представлений повний асортимент медової продукції. Гречаний, взятий з квітів акації, шалфею та різнотрав'я. Мед у сотах, пилок та напої на основі меду. Мінімальна ціна літра меду – приблизно 100 гривень. Найдорожчий – з шалфею. За нього просять від 140. Жіночка, ви хочете гречаного меду скуштувати, так? Підходьте, будь ласка. Я хочу понюхати, щоб він запах був. Пахне, так? Пані Надія купує півлітра гречаного меду за 100 гривень. Його в цьому році зібрали мало. Мені сказали, щоб запах був обов'язково. От як узнати, натуральний мед чи ні. Треба, щоб запах мав мед. От гречаний я купила от у цієї жіночки, а він запах хороший. Пасічники кажуть, більшість містян обирають мед із пересторогою, бо бояться цукрової підробки. І хоча їхні методи перевірки меду подекуди смішні, обирають прискіпливо, довго куштують та оцінюють смак. Найбільше, ну, взагалі, якби користується в попиті, це, мабуть, майський з липою, а також гречка. Хоча є такі гурмани, які люблять і липу. Ваш улюблений який? Мій улюблений, звичайно, липовий мед. Липовий, він найкращий мед. Це мед, який має кислотність, щелочну кислотність, найкраще підходить для прижовчокам'яній хворобі, також для виразкової хвороби і 12-палої кишки, і шлунку. Тетяна разом із чоловіком в цьому році викачали приблизно 2 тонни меду. Працювали усією родиною. Вона з чоловіком та четверо дітей. Менше. Засуха, мало дощів було. Аграрії від цього страждали, а також і пасічники. Якщо в першій половині, наприклад, в квітні ще дощики були, от акація гарно виділяла, липа, а якщо вже таке гречка, різнотрав'я, то вже гірше. В Покровському сквері зібралися майже півсотні пасічників не тільки з Харківщини, але й з інших регіонів країни. Тож перед покупцем постає хіба що проблема вибору. Звісно, гречневий мед взяла обов'язково. Чесно, це дуже велика рідкість чомусь. Дуже любимо і пергу, і пыльцу любимо дуже. Все это полезно. Всегда хочется майского меда, свежего, первого, цветочного. Поэтому майский первый мед, я думаю, что это один из самых вкусных, целебных медов. Ярмарка меду в Покровському сквері працюватиме до 21 серпня включно. Христина Асика, Роман Даніщук, агентство телевидения новости.